Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 10 вересня 1919 року на Паризькій мирній конференції був підписаний Сен-Жерменський мирний договір, за яким ліквідовувалась Австро-Угорська імперія. Умови договору торкалися й України. Частина українських земель була поділена. Румунія отримала Буковину, а Польща захопила Галичину. Чехословаччині було передано Закарпатську Україну. 10 вересня 1856 року закінчено Кримську війну між Російською імперією та союзницькими військами Франції, Османської імперії, Сардинського королівства та Великої Британії за панування на Балканах та Близькому Сході. Учасники конфлікту на Паризькому міжнародному конгресі підписали Паризький мирний трактат, який остаточно завершив Кримську війну. Главою російської делегації графом Олексієм Орловим було підписано капітуляцію Росії. Цим договором Росія була позбавлена права мати на Чорному морі військовий флот, а також прибережні арсенали та фортеці. Також Російська імперія відмовлялася публічно від претензій на Південну Бесарабію, Валахію та Молдовію. Таким чином, план про розширення впливу Російської імперії на південь остаточно було провалено. 10 вересня 1885 року народився Олександр Паладін, відомий український біохімік. Паладін – перший вчений, який почав вивчення біохімії нервової системи. Визначив топографію нервових тканин, досліджував вітаміни з точки зору біохімії, встановив зв'язок між дефіцитом вітамінів в організмі і порушеннями в процесі обміну речовин. Олександр Паладін заснував кілька наукових напрямків, які стали основою комплексної науки біохімії в сучасному її розумінні. Це нейрохімія, біохімія харчування, вітамінів, біохімія спорту. Також Паладін був співзасновником Товариства фізіологів, біохіміків і фармакологів СРСР і України, Нейрохімічного товариства, Харківського медичного товариства та інших. 10 вересня 1894 року народився Олександр Довженко – письменник, самобутній кінорежисер та засновник поетичного кіно. 1930 року Довженко зняв картину «Земля», яка вивела українське мистецтво на широкі міжнародні обрії та принесла митцю світову славу. Цього ж року Довженко виїжджає в тривале закордонне відрядження. Відбуває в Берлін, Гамбург, Прагу, Париж, Лондон. Демонструє стрічки «Земля», «Звенигора» та «Арсенал». Виступає перед журналістами, кіномитцями і кінокритиками. Виголошує кілька доповідей про нову кінематографію. На Всесвітній виставці 1958 року в Брюсселі 117 відомих кінознавців і кінокритиків із 20 країн, добираючи 12 найкращих фільмів усіх часів і народів, назвали «І землю» Олександра Довженка. Чарлі Чаплін зазначав, слов'янство поки що дало світові в кінематографії одного великого митця – мислителя і поета – Олександра Довженка. За своє творче життя Довженко поставив 14 ігрових і документальних фільмів, написав 15 літературних сценаріїв і кіноповістей, дві п'єси, автобіографічну повість, понад 20 оповідань і новел, ряд публіцистичних статей і теоретичних праць, присвячених питанням кіномистецтва. Його кінопоеми «Звенигора» та «Арсенал» були визнані кінокритиками шедеврами світового кінематографа, а Довженко – першим поетом кіно. Низку кіноповістей митця було екранізовано вже після його смерті. Повість «Полум'яних літ», поема про море та «Зачарована десна». 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.